Привіт, я Луїза, і тут ловимо ворога на брехні і дурощах. Це крінж новини з окупації. Легіон «Свобода Росії» пішов на вибори. Російські добровольці увійшли в Курськ та Білгородську область. Спалили БТР і захопили Тьоткіно. Росіяни тікали від росіян. Сибірський батальйон закликав росіян ігнорувати вибори президента, які тривають в РФ. Записали відеозвернення, мовляв, хочуть скинути диктаторський режим. Ми йдемо, щоб освободити вас від нищети, бідності і страху. Гроссі з'їздив у Сочі, щоб почесати язиками з Путлером про Запорізьку атомну станцію. Ми продовжуємо дуже активне співробітництво з МАГАТЕ. Дуже активне? В останньому звіті МАГАТЕ зазначили, російська адміністрація ЗАЕС обмежує доступ інспекторів для огляду атомної станції. Впродовж тижня представники міжнародної організації чули вибухи та інші ознаки військової активності в районі АЕС. Іл-76 транспортував 16 росіян одразу на кладовище. У військового літака відвалився двигун перед приземленням. Він упав на території Богородського цвинтаря. Італійська акторка Орнелла Муті приїхала в Маріуполь і сфотографувалася з будівельниками. Або черговий фейк Раша пропаганди. Зірка фільму «Приборкання норовливого» не була в Маріуполі. Це фото зроблене в Сочі. Український документальний фільм Мстислава Чернова «20 днів в Маріуполі» отримав премію «Оскар» у Лос-Анджелесі. This is the first Oscar in Ukrainian history. Режисер зі сцени сказав, мені б хотілося, щоб я ніколи не знімав цей фільм, а Росія не нападала на Україну. Тоді як у Раша пабліках жодної згадки про перемогу України на Оскарі. В тимчасово окупованому Токмаку відзначили 210-ту річницю з дня народження Кобзаря. Невідомі принесли квіти до погруддя Тараса Шевченка. Головнокомандуючого воєнно-морським флотом РФ адмірала Ніколая Євменова відправили у відставку. На його місце призначений Мейсєєв. Тощо Олександр. Кадрові зміни вимушені, бо морський флот РФ повільно йде на дно. Через успішні удари ЗСУ росіяни переносять ремонтні бази кораблів з Криму в Новоросійськ. Чорний день в Росії. Невідомі БПЛА атакували Московську, Рязанську, Тульську, Липецьку, Нижегородську, Курську та Орловську області, а також Бєлгород і Воронеж. Безпілотник бал рядом з моєю роботою. Уражені декілька нафтобаз, у тому числі «Лукойл» – одна з найбільших в РФ, яка переробляла 5% усього обсягу російської нафти. ЗСУ взяли в полон чергового орка і були приголомшені тим, що побачили в його телефоні. На війні треба обов'язково спробувати такі речі – скуштувати чоловічину, повільно вбити полоненого, зґвалтувати дівчинку та накрасти трофеїв. Але по факту мета їхнього візиту… Цель візиту в Україну. Кіркоров хотів догодити Путлеру і не чіпив військову форму. Утім, вона більше нагадує український піксель. Упс. Весь крінж випуск не вліз, тому до наступної суботи.